Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу з вами поговорити, чи варто саджати лохину у 2023 році. Хочу вам сказати свою думку. Відео про малину виявилось цікаве для вас, поза 1000 переглядів. Виявилось, на жаль, з, так сказати, з моїми прогнозами не склалося. Я думав, ціна не опуститься до 20 гривень. Ну, що є, то є. Так ось, для себе, для сім'ї посадити 10 кущиків, це потрібно обов'язково. Дуже хороша ягода, дуже багато в ній вітамінів і так далі. Дуже дорога ягода. Зараз от на базарі 400 гривень за кілограм. В магазинах також. Ось тут у нас трохічний кущик осінні посаджений. Ось такі в нього вже прирости. Дуже мені подобається їхній розвиток. Всі кущики посаджені в основному опаді. Всі, ніхто з них не холорозить, червоного листя також немає. Лише ось такі от зелені побіги. Це молоді прирости, кущики розриваються. Так ось для себе я раджу, це 100% потрібно їх садити обов'язково. Для вашої сім'ї, я думаю, потрібно мінімум це 10 кущів. Це прям мінімум. Краще 15 кущів різного терміну дозрівання. Ось такий отут молодий приріст пішов, приблизно 20 см, прямо доволі. Так, а от на щот вже великих плантацій я б, якщо чесно, задумався. Оскільки плантація лохини окуповлюється років 4, це, напевно, мінімум. Ну, тут я задумався, от в мене тут рядок, ну, звісно, не посапаний, але не звертайте уваги. Рядок 140 метрів, планую сюди 120 кущів лохини. Наразі посаджено тут 11 і, якщо не помиляюся, 15 кущів, ні, 8, 17 кущів на дорощуванні. Вони маленькі, і просто тримаю на дорощуванні. Так ось, і ще планую приблизно 90 кущів досадити. Хочу отакий рядок. Ще не прополений, не засиплений, я помаленьку завожу все сюди. Стараюсь робити ширину приблизно 70-80 см, ну і вже таку от невеличку глибину. І все це от просіло, я ще його буду піднімати. Так ось, хто планує садити гектар, два. Ви, напевно, мене слухати не будете, ви це самі розумієте. Це, звичайно, бізнес на майбутнє. Стерегічний кущик. Ось таке, це йому подобається, все добре, ягодки також будуть. Тут у нас 4 дюка, там тору. Буду по 10 кущів, 12 сортів по 10 кущів садити. Якось так, вже маю список. Все підібрав, все для мене, всі сорта, під клімат і так далі, перспективні. Тому, хто думає над посадкою, садіть впевнено. Я да, обов'язково виправдаю ваші очікування. Ягода смачна, дуже корисна. Я познайомився з нею дуже цікаво, якось розповімо. Тому наблюдайте за мною, кому цікаво. І так далі. Показав дещо. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Наблюдайте за розвитком усіх кущиків. Сюди садились дворічними кущиками. Сорт невідомий, купляла мама. Ось тут вже 5 кущів тору у нас. Синичка також десь з опаду принесла виросте. І ось цей кущик, ось цей, 3 рази заєць підгризав. І ось він так відновився, вже бомба. Буквально 3 тижні назад він був, ось тільки одна палочка стирчала. І ось тут також. І ось такі вийшли погано заміщення склад. Кущики розвиваються, все прям бомба. Все, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до побачення. Також один саджанець мопеми
сюда, вот сюда на маточное курение. Спеши хеба тут на дорожчу. Да ты посажен, я так уж на маточное курение посажу. Вот здесь тут у нас спеши хеба 5 саженцев. Хочу ще досадити декілька саженців мапеми з маточного коріння вирощені. Ось такі хороші саженці. Такі красунчики листя. Зайве пообрізав. Ось та ще досаджу. Ось таке коріння повністю оплело. Гарні саженці. Сорт мапема. Ось сюди хочу декілька метрів буде мапеми, ну розмноження далі все лохіно, продовжу саджу. Якось так.